Ми, як і ви, вже в очікуванні новорічних свят. Зима, особливо грудень, приносить саме це відчуття та атмосферу підготовки. Проте зараз українці ще й готуються до нових фінансових змін. Так до речі, піднявся прожитковий мінімум. Наскільки він піднявся і як це вплине? Можливо, які ще виплатили, додавалися. Допоможе з нам з цим розібратися ігор Чаленко, економіст. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. ранку розкажіть, будь ласка, наскільки змінився наш прожитковий мінімум? Ми знаємо, від вчорашнього дня мінімальна зарплата стала 6500 гривень. Дякуємо цьому. Наскільки змінився, і що на що це вплине? Ну, дивіться у нас в цьому році прожитковий мінімум. Два рази змінювався відповідно в перше липня, два рази ага. прожитковий мінімум. Так, в 1 липня підняли ага. і зараз 1 грудня. Тобто, загалом, там в залежності від там, для працездатних, для непрацездатних, для дітей там за цілий рік у нас піднявся прожитковий мінімум на 9,3%. Що означає ну тобто для кожної категорії там своя різна сума але е, для порівняння наприклад за цей же самий період е, у нас держстат рахує що інфляція у нас 8,5%. тобто прожитковий мінімум у нас випереджає інфляцію чим я можу вас привітати нарешті у нас хоч трошечки соцстандарти випереджають відповідно рівень інфляції Просто я зараз спостерігаю за тим, що і ціни зростають. І чи виправдано це підвищення так прожиткового мінімуму? Я, власне, про це і сказав, про рівень інфляції. Тобто, звичайно, люди, коли ходять в магазини, вони бачать на якісь реперні такі продукти, там, олія, наприклад, чи там, цукор, чи яйця. Ну, Не розумію, що ого, наскільки воно зросло. Але люди, ж, вибачте, не харчуються там, однією олією. Вони, тобто, у них є там, своя структура там, витрат. І, відповідно, сьогодні дійсно інфляційний рівень поки що, поки що він не випереджає ріст соцстандартів. І це дуже добре. Навіть ріст мінімальної заробітної плати до 6500 це так само це 8,3% в динаміці з початку року, коли у нас встановили 6 тисяч. Угу. Тобто, в принципі, в принципі, це означає, що ми хоча б не живемо гірше. А чи будемо ми жити краще? Ну, я думаю, що тут вже залежатиме від росту економіки. Надіюся, що більше карантинних обмежень у нас не буде, і відповідно ми будемо набагато більше ставати заможнішими. От якраз ми говорили про економіку і про карантинні обмеження. Як сильно вплинула ось ця пандемія на економіку країни? І чи вона впала, і чи вона піднялася з того моменту? Дивіться, звичайно. Це проблема. Звичайно, будь-які обмеження для економіки, це проблема. Але водночас, якщо ми візьмемо, наприклад, 2020 рік, коли був перший тотальний локдаун, це дійсно це були величезні проблеми. Ми пам'ятаємо, економіку зупинили. Після чого влада, от власне, через механізм адаптованого карантину адаптивного карантину фактично, фактично зуміла уберегти економіку. Сьогодні, і навіть в червоних зонах, ми сьогодні знаємо, що за рахунок того, що можуть працювати і підприємства там, організації, якщо люди провакциновані, звичайно, є падіння. Тобто ми протягом цього року були різні прогнози. І 3,8 буде, що ріст ВВП, там відсотків. І, і там 3,9, хтось там 3,6 давали. Зараз виходимо приблизно на плюс 3% ВВП. Водночас, водночас. Могло бути і півтора, вибачте, якби непродумано непродумано застосовували ці зміни. Тому в даному випадку я думаю, що е, проблема тут лишається не системна, проблема е, залишається в окремих галузях, де дійсно люди сьогодні, от, наприклад, ті самі кінотеатри, там в червоних зонах. От я коли ходив в кінотеатр, знаєте, ну нібито пропускають провакцинованих. Водночас е, ну зали доволі часто є. Порожніми, тобто тут треба подумати про додаткову допомогу для е, таких галузей. І звичайно ж, така допомога очевидно вона й випливає із тієї ж самої тисячі гривень, mm -hmm. які почнуть роздавати з 19 грудня е, тим провакцинованим громадянам, які зможуть е, їх витратити або в сфері розваг відповідно, там креативних індустрій і так далі. Тобто, там буде повний перелік. А ось ми ви кажете, що це в принципі продумана структура? І от те, що е, про змінився прожитковий мінімум 1 липня і ось 1 грудня, е, чи це нормально, те, що за рік вже відбулося дві зміни? Тобто, чи краще, щоб це була одна зміна? От як в цьому моменті розібратися? Ну знову ж таки. Е... Коли це все занесено відповідно ще в проголосованому державному бюджеті на 2021 рік ще рік тому, uh -huh. тобто це просто показує, що а, планування а, в цій сфері в принципі спрацювало дійсно, і ми не бачимо просідання, що стосується власне соціальних стандартів. Просідання з тієї точки зору, що от могла б наприклад у нас бути інфляція там під 20%, під 30%. Тобто, зрозуміло, що а, в таких умовах, а, ну це підвищення було б одразу з'їдене, і ну, ви б нічого не зробили. Але завдяки тому, що е, ми бачимо і, взагалі, навіть перевиконання державного бюджету, там е, за січень е, жовтень у нас додатково було 43 мільярди гривень. Тобто, навіть е, те, що закладали в минулому році, воно перевиконується по доходам. Відповідно, ці кошти додатково. Направлялася і на інфраструктуру для того, щоб поживити економіку. Фактично це оживляє далі і споживчий ринок. Угу. А саме Кабінет міністрів каже, що саме найпотужнішим у нас драйвером росту економіки є сьогодні внутрішній споживчий. ринок. Угу. Тобто, те, що ми споживаємо і платимо податки, це призводить до росту економіки саме чи як? Ну, це, Знаєте, постійна проблема у нас виходить в тому, що от, той же, наприклад, рівень інфляції. От... Національний банк, у нього там, стратегічна там його мета завжди тримати рівень інфляції там на рівні 5% в рік, не більше. Але водночас такий рівень інфляції росту цін він фактично не дає можливості форсувати ріст економіки, збільшувати власне активність на споживчому ринку. І очевидно, що якраз той рівень інфляції, який є на сьогодні, це там. Трохи більше 10%, він навпаки сьогодні дійсно оживляє е, внутрішній ринок і дає можливість починати заробляти більше. Хоча знову ж таки не кожна родина це означає, що там точно вона буде це заробляти, тому що від кожної сфери ми знаємо там. Різний ріст, іде, відповідно, сьогодні там, наприклад, аграрії дуже гарно там, заробили там, на гарному урожаї там, пшениці. Сьогодні дуже активно там, працювали на експорт. Та ж саме там, інші експортні позиції, там, метал, руда. Що стосується внутрішнього ринку, тут можуть бути нюанси. Наприклад, зверніть увагу там, по транспорту. Тому що люди менше їздять, відповідно. В перерахунку на одного а, пасажира. Вартість проїзду піднімається, тобто є деякі мінуси. Але водночас, водночас, в принципі, найголовніше, що ситуація сьогодні є контрольованою. Це найважливіше. От знаєте, ви зараз сказали про це мінімум, про те, що зараз дискусії починаються вже в суспільстві. А, планують зробити дорожчим проїзд, наприклад, в Києві на метро. А вже зараз скажуть 100% піднімуться ціни перед новим роком на продукти, і неначе підняли зарплату. Проте, от ви зараз кажете, що в цьому є плюс. Тобто, ми бачимо мінуси, але все ж таки в цьому є плюси. Ну, знаєте, от ситуація у нас яка? Тобто, з однієї сторони, нібито і непогано, що ріст соціальних е, е, у нас стандартів іде, випереджає рівень інфляції. Водночас у нас немає сьогодні тих драйверів, які б зробили якісний стрибок. Тому що, от, наприклад, за останні там, два роки, пам'ятаєте, був стрибок там з 3 600 до 5000 тисяч мінімальний рівень заробітної плати, потім з 5000 тисяч до 6. Тобто, Дійсно випереджав і ріст економіки і загалом, і це виникало певні невдоволення з боку наших міжнародних партнерів, теж МВФ і так далі. Тому на наступний, наприклад, рік у нас наступне підвищення заробітної плати буде вже в жовтні місяці до 6700. Ага, а якщо у відсотковому плані, ви побачите, що він якраз буде приблизно з таким, як і є прогнозований підйом ВВП в наступному році. Тобто тут, на жаль, ми знаєте, десь можна популістично. На ці питання дивитися, а десь відповідно збалансувати цей, цей момент з економічними реаліями. Тому вкрай важливо сьогодні, щоб люди з розумом поставилися до ситуації і не знаєте, не кричали завжди: ми живемо погано і ще гірше. А завтра буде ще гірше. Треба з оптимізмом дивитися. От ви кажете МВФ. Дивіться в Україні, дали 700 мільйонів доларів. Ось як це вплине на економіку України? Чи це плюс, чи це мінус? За цей рік це не єдині там 700 мільйонів. Це ми, останні те що ми 20. просто пам'ятаємо, що нам перепало ще 2,7 мільярда доларів в серпні місяці, а якраз так само від МВФ. Тобто, загалом дійсно підтримка у нас виходить 3-4 мільярди доларів. В принципі, в принципі, не дивлячись на те, що сьогодні йде перевиконання дохідної частини бюджету, а з точки зору. У нас же так само планувалося залучення, там, грубо кажучи, кредитних ресурсів, запозичень. Тобто, нам не доведеться просто там, більше випускати там, внутрішніх облігацій. А це ж абсолютно інші відсотки. Ми і так, і так би отримали цю допомогу, або це там, запозичення, але б, там платили. Не по мінімуму, як це МВФ, а платили би там 13, 14, 15% відсотків річних, якби це було в вигляді облігацій. Тому це нас ну, фактично таким чином. Ми економимо гроші платників податків на далі обслуговування відповідно залучених коштів цього боргу. А от якщо ми поговоримо, все ж таки трішки повернемося до нового року. Це підготовка, як ми говорили, що вже і готуємося, і готуємося приймати новий прожитковий мінімум. А що очікувати? Чи є якісь у вас прогнози? з подорожчанням з продуктів чи буде воно значним, чи буде незначним? Чи буде тільки напередодні нового року, чи взагалі потім ця ціна закріпиться і на наступний рік? Ну, сьогодні на жаль, цей сезон є атиповим. З точки зору продуктів харчування, тому що тут впливає енергетична криза і вартість газу особливо, тому що відповідно зростуть продукти. Наприклад, це буде тепличні овочі дуже сильно, тому що треба на опалення, зросте хліб у зв'язку з тим, що там є певний дисбаланс. Що стосується продовольчої пшениці на внутрішньому ринку, можливо, доведеться трошки імпортувати. І знову ж таки ціна на газ, тобто буде зростання цієї мучної продукції. Далі питання, наприклад, по яйцям. Так само яйця, молочні продукти, сири можуть більше піднятися в ціні. Є питання по імпорту, наприклад, фруктів, тих мандаринів, які завжди на столітті. Чому? Проблеми тому, що а, в світі подорожчало а, перевезення а, контейнерів а, морем океаном на 500 відсотків. Тобто, на 500 відсотків за 500%. відсотків. Тобто логістика піднялася. А з чим це пов'язано? Ну, починаючи від проблем, пам'ятаєте. Evergreen, здається, це корабель, який застряв свого часу. Так, так, так. Так, і, ну, і загалом через пожвавлення власне світової економіки просто не встигали фрахтувати кораблі. І через це він е, виник певний ажіотаж на світовому ринку. Так, і тому Україна як. Е, ми ж не живемо там на якомусь окремому острові. На жаль, ми повністю вплетені в економічну в світову економіку, тому в даному випадку можуть бути дійсно проблеми. Може подорожчати кава, до речі, через неурожай. От але, в принципі, в принципі, загалом, якщо ми будемо брати і, там той же борчовий набір, то все йде в рамках ну трошечки більше за загальний рівень інфляції, тобто, загалом, ми побачимо. Від е, рівня минулого року, ну, приблизно там е, плюс 13%. Угу. Тобто нам все ж таки сприймати цю ситуацію, розумієте, що це типова ситуація б родновим роком? На окремі продукти харчування піднімається дуже сильно ціна. Не треба просто йти за своїми звичками. Можна зробити як певний замінник, там знаєте, там придумати якісь нові для себе там, рецепти, де застосовувати нестандартні інгредієнти для себе, і дуже часто таким чином ви можете не лише зберегти той рівень витрат, який ви витрачали на продовольство, а навіть зекономити. Тому тут треба просто більш креативно підходити. Ну а це, до речі, гарно. Порада від економіста, будь ласка, занотуйте собі десь. А ось дивіться, якщо у нас вже відбулося, от ми поговорили про ці дві зміни. А чи можемо ми взагалі в подальшому можливо, щоб ці зміни нашого прожиткового мінімуму були частішими, а в залежності від того, що зростає ціна, зростає прожитковий мінімум знову? Тобто, знаєте, щоб вони йшли одне з одним поруч. Чи це нереально? Дивіться, у нас проблема в тому, що на жаль, десь років. П'ять тому, якщо не помиляюся, десь 2017 року у нас прожитковий мінімум повністю відірвався від реального прожиткового мінімуму. Тобто, у нас так називається в законодавстві, відповідні показники, але вони не відображають реальної ситуації навіть по тій методології, яка була розрахована в далекому 2001 році кабінетом міністрів. Навіть сьогодні міністерство соцполітики рахує реальний прожитковий мінімум по старій методології, яка вже не актуальна, фактично там 20 років, років. У нас виходить сума, ледь не до 5 тисяч доходить. Тому в даному випадку сьогодні ми бачимо і Міністерство соцполітики, і в принципі, і в Верховній Раді дуже дійсно форсують питання того, щоб частково все таки прийти до реальних показників. Звичайно, доведеться відмовлятися від певної прив'язки до соцстандартів, тому що у нас там біля 130 різних виплат, які прив'язані до прожиткового мінімуму, треба змінювати відповідно там формули, за якими це все виплачується. Але це не означає, що держава має знову ж таки казати, що якщо сьогодні там там 1930 гривень прожитковий мінімум, то він такими має, то він точно такий є. Ні, він такий не є, тому що сама держава каже, що там. Чотири вісімсот чотири дев'ятсот реально ви маєте витрачати. Тому я думаю, що оця ця реформа, вона якраз до речі, її хочуть провести в наступному році. І я думаю, що це нарешті буде знаєте, коли держава скаже правду своїм громадянам, і громадяни будуть реально розуміти на якому світі вони живуть і який ріст. А, власне, треба сьогодні робити економіці для того, щоб прожитковий мінімум їхні доходи ну якимось чином не просто знаєте на існування, mm -hmm. поплених, а Формально. дійсно могли жити. Тому що знаєте, знову ж таки по соціології сьогодні запитували людей скільки їм достатньо для адекватного там проживання. Мене дуже здивувало, що там більше третини назвало менше 10 тисяч гривень. Менше 10 Менше 10 тисяч гривень комфортне життя. Ну, це, це комфортне життя. Поговорити навіть квартира одна, щоб знімати, Особи то це місцеві люди. Але а все от. одно, комунальні послуги, транспорт. Тому в даному випадку, в даному випадку, я думаю, що якраз коли ми почнемо стабілізовувати тут ситуацію з часом, коли знаєте, от у нас проблема завжди, у нас вибори, вибори, вибори. Е, значить, опозиція завжди кричить, все зубожіння народу, влада каже, да ми ж тут тримаємось, ми все робимо. Але. Постійно через оцей популізм ми не можемо вийти на реальні показники, і в цьому є дійсно це структурна проблема. Причому вона була і за минулої влади, і за нинішньої влади. Надіюся, що за нинішньою це виправиться. А якщо ні, ну я очевидно, що і за наступною буде. А можливо, просто хотіла уточнити, чому люди кажуть такі показники. Знаєте, це страх нестабільності, можливо, десь і дякуємо, що так є. І на нього ми зможемо прожити. А якщо дійсно і ви кажете, в наступному році видивити на ось цей рівень реальний, то це було б ну не знаю заживемо виходить. але знову ж таки є сьогодні законодавчі ініціативи для того, щоб уже адекватно е, оцінювати прожитковий мінімум. Але але е, не це не означатиме, що держава буде платити більше по соцстандартам. Просто ага. буде певний відв'язка, але е, там вноситься формула індексації підвищення. Цих соцстандартів просто для, знаєте, для того, щоб лікувати хворобу, перше, що треба зробити? Діагноз. Правильний діагноз. От для того, щоб зробити цей діагноз, ми маємо вийти на реальний рівень прожиткового мінімуму. Хотів запитати, от ви починаєте нам відкривати очі, і я щось здивований, просто такий: ого, а що це так? За 5 років, як економіка пішла в кращу сторону, чи все ж таки є спад? На жаль, на жаль, через. Коронавірус на жаль, ми дуже багато втратили в 2020 році. Найбільше просідання у нас були відповідно другий, третій квартал, і в цьому році ми ще не до кінця вийшли з цієї ями. На жаль, поки що, тому будемо ще надолужувати в році наступному, але але ріст є і при чому. Не відходить далеко від прогнозів, те, що я вже говорив. Тобто, як мінімум, ми даємо плюс 3% ВВП. І з кожним роком ці 3% ВВП маємо ж розуміти, що база для порівняння вона завжди збільшується. Тобто, і таким чином, дійсно, зараз теж саме там велике будівництво своє щось дало. Допомога дала знову ж таки, як кошти пішли на споживчий ринок. Ще там певні нюанси. Тобто, в принципі, ми тримаємось на плаву, і це найголовніше. Ну і будемо плисти далі, не тільки триматися на плаву. Ми вам вкотре дякуємо, тому що от правда, одправдали сказав. На щось відкриваються очі, щось стає зрозумілішим, і це все завдяки змістовній розмові. Це 100%. Тому, якщо ви хочете щось дізнатися, обов'язково спочатку розберіться в цьому, а потім робіть лише висновки. Наприклад, як ми сьогодні це зробили. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, як завжди ми вас здивували і корисну інформацію подарували. А ваша задача завжди бути разом з нами. А також з вас підписочка дзвіночок ось така вподобаючка і хороший настрій.